Наша Машик дуже любить огурчики. Да? Яблучко в цей раз я її солодке вибрала. А ну-ка, будеш кушати? Дуже спіле чи нормальне? Ну. Кислі яблучка ми не любимо. Да, солодкі будемо кушати. Огурчик беремо. Куди? Ховать кудись? Сиди. Сиди, кушай. Кушай. Ні-ні-ні, мене кусати не треба. Огурчик берем. Ні, фу, не можна. Кусаєм. Це ти мені принесла, щоб я їла? Чи щоб я сховала для тебе? Кушай. Маш. Ні-ні-ні, мою розчоску не трогаємо. Кушаємо. Ні? Точно не будеш? Куди, давай мені в капюшон заховай, щоб я потім, як йшла кудись, то в капюшоні в себе знаходила. По морку, то ще щось. На мені апетитніше кушать, да? А морковку будеш? Ні? На морковку. Машуля. Давай ще морковку з'їмо. Ну давай ще трошки. Маш. Ой, ні, фу, не кусай мене. Нельзя.